Україні запрацював контакт-центр з питань COVID-19. 10 років позбавлення волі водієві, що забрав життя подружжя та двох дітей. Найтепліший жовтень за 140 років. Чого далі чекати від погоди? Про це не тільки далі у випуску. З вами я, Анна Колівошко. Вітаю. Всеукраїнський контакт-центр із протидії COVID-19 розпочав роботу. Про це на брифінгу повідомив міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Відтепер кожен може зателефонувати за номером 0800 60 20 19 та отримати інформацію щодо коронавірусу. На питання відповідатимуть 150 операторів. Ми зробили достатньо великий кол-центр. Він зараз там буде працювати 150 операторів. Він буде працювати цілодобово, і всі питання, які виникають у вас, шановні громадяни, стосовно ковіду, будь ласка, телефонуйте. В зв'язку з чим ми взагалі вирішили зробити такий великий контакт-центр, тому що ми бачимо, що дуже сильно збоять гарячі лінії, які розташовані в регіонах. Це стосується практично всіх без виключення регіонів. Саме тому було прийнято рішення зробити такий великий, єдиний на всю країну контакт. На Київщині зафіксували 360 нових випадків захворювання на COVID-19. Про це повідомили у Київській облдержадміністрації. Усього за весь час пандемії захворіло 17 175 осіб. У столиці за добу захворіло 507 людей. Загалом у Києві 38 745 випадків захворювання на коронавірус. Кількість хворих зростає, але запровадження жорсткого карантину – це крайній захід. Про це розповів на брифінгу столичний міський голова. Запровадження карантину в столиці буде вже крайнім заходом. Це принципова позиція міської влади, і ми з одного боку робимо все, щоб захистити здоров'я і життя людей. З іншого боку, ми розуміємо, що люди повинні працювати, бізнес повинен розвиватись, діти повинні ходити в школу та дитячі садки. Ми повинні втримати економіку міста, яка і так вже достатньо сильно постраждала від кризи. Нові ціни на газ. 3 листопада в Україні постачальники газу піднімають тарифи на газ для населення. Тепер в різних регіонах ціни на газ коливаються від 6 до 9 гривень за куб. Як попереджають експерти, це здорожчання може бути не останнім. У «Нафтогазі» повідомляють, що українці можуть відмовитися від постачальника газу, тарифи якого будуть занадто високими. Ми маємо дуже багато різних постачальників, десь близько 60-ти. З абсолютно різними пропозиціями. Якщо говорити про місячні пропозиції на листопад, то це від 6,33 гривні до майже 9 гривень. От. Ті, хто залишається в традиційних газбутах, не змінює свого постачальника, то десь приблизно від 8,60 до 8,80 гривень за метр кубічний. Повторний підрахунок голосів завершено. 1 листопада в Бучанській ТВК закінчили перераховувати голоси по 14 виборчим дільницям. Як тривав процес перерахунку та які попередні результати, дізнавалася Мілена Терещенко. У Бучі перерахували голоси по 14 дільницям. Пост про завершення перерахунку на своїй сторінці у Фейсбук оприлюднив перший заступник Бучанського міського голови Тарас Шаправський. Нагадаємо, що міського голову Бучі опоненти звинувачували у фальсифікації результатів виборів. Аби спростувати такі закиди, було прийнято рішення про повторний перерахунок. Багато галасу було навколо перерахунку. Лунали звинувачення у фальсифікаціях і спотворенні результатів народного волевиявлення на адресу як дільничних виборчих комісій, так і окремих партій. Ми з самого початку говорили, що вибори в Бучанській ОТГ були чесними і демократичними. Сьогодні це остаточно підтвердив Тервиборчком. Заперечує інформацію про фальсифікацію і секретар Бучанської ТВК. Дмитро Габченко каже, комісія працювала плідно та безперервно. Навпаки, дестабілізувати роботу комісії намагались представники деяких політичних партій. Деякі представники партії, які не отримали не той результат, який хотіли, звичайно, вони більше намагалися цей час якраз притримувати якісь додаткові через своїх членів комісії
додаткові суперечки вводить. Зі сторони комісії ми бачили візуально, все було на відео, ми повністю безперервно працювали, буквально на 3-4 години йшли поспати, ну, бо фізично неможливо перерахувати і взагалі прийняти всі документи за такий короткий період, який визначено в законодавстві. Перераховувати голоси почали 30 жовтня. Задля прозорості процедури члени комісії прибрали всі зайві засоби, які могли б пошкодити чи зіпсувати бюлетень. Також заборонили користуватись мобільним телефоном. За процедурою у прямому ефірі, який вела у Фейсбуці Бучанська ТВК, стежили представники ЗМІ та всі бажаючі. Основна проблема перерахунку була в даних протоколах дільничних виборчих комісій. Місії цифри просто-напросто їх не можна було встановити відповідність між собою без перерахунку. Розбіжності великих не було знайдено. Члени комісії 3 дні перераховували голоси з 14 дільниць, але на цьому робота ще не завершилась. І зараз ведеться робота по підготовці самого протоколу про результати голосування по всім видам виборів. Це так само складна робота, бо треба всі дані тепер з протоколів, які нам були надані, звести в один єдиний протокол. Точні результати виборів комісія має оприлюднити через 2 дні. За попередньою інформацією, до нової Бучанської ради проходять 6 партій: «Слуга народу», «Батьківщина», «Європейська солідарність», «За майбутнє», «Сила і честь» та «Нові обличчя». Мілена Терещенко, Олексій Гурін, інформаційна агенція «Погляд». Суд засудив до 10 років позбавлення волі водія, який спричинив ДТП під Києвом, внаслідок якого загинули батьки і двоє дітей. Нагадаємо, 12 липня чоловік у стані алкогольного та наркотичного сп'яніння їхав по столичному шосе. Не впоравшись із керуванням, він протаранив автомобіль «Мерседес Спрінтер», після чого вилетів на зустрічну смугу і зіткнувся з автівкою, в якій перебувала родина з 5 людей. 4 людини загинуло. Суд призначив чоловікові максимальне покарання – 10 років позбавлення волі. А у Вишгороді п'яний водій на автомобілі «Форд» в'їхав у вантажівку у дворі житлового будинку. Вийшовши із машини, винуватець ДТП продовжив вживати алкоголь та намагався втекти з місця події. А по приїзду поліцейських відмовився проходити тест на алкоголь та чинив спротив правоохоронцям. Відео інциденту оприлюднив сайт «Київоперативний». В аеропорту Бориспіль викрили велику партію контрабандної електроніки. Співробітники Державної митної служби зупинили вантаж з мобільними телефонами, планшетами та іншою технікою вагою понад 2 тонни. Їх завозили до України із Сінгапуру через компанію «Укрпошта». Таким чином, нелегальні ділки хотіли ухилитися від сплати податків на суму майже в 1 мільйон гривень. Наразі триває слідство. Жовтень 2020-го виявився для Київщини найтеплішим та найвологішим за останні 140 років. Про це повідомляє Центральна геофізична обсерваторія імені Бориса Срізнєвського. Зараз, попри похолодання та дощову погоду, справжня осінь за метеорологічними ознаками досі не настала. Чого очікувати від погоди та який вплив на екологію має така зміна кліматичних умов, розповість Поліна Бойко. Листопад, за прогнозами синоптиків, буде тепліший за кліматичною нормою на кілька градусів, як і 2 попередніх осінніх місяці. Рекордно теплий вересень, середня температура в жовтні не нижче 15 градусів та зелена природа восени стали нормою. Люди у захваті. Проте екологи стверджують, що це небезпечні прояви глобального потепління. Ми бачимо, що ці зміни вже є дуже суттєвими, тому що останніх 10 років, а особливо останніх 5 років, найтепліші на нашій планеті, мабуть, за останніх століття, а можливо, за тисячоліття. У цьому році у нас в жовтні було якраз не бабине літо, а звичайне літо. І температура повітря сягала 25 градусів, інколи навіть вище в окремі дні. Кліматолог Віра Балабух розповідає, що затяжна осіння пора та й загалом зміна клімату несуть згубний вплив на флору та фауну. Отакі от зміни, вони дуже впливають на природу, зокрема на той же рослинний світ, тому що збільшується тривалість вегетаційного періоду.
воду. Через такі аномальні зміни значною мірою страждають лісові насадження. Зокрема, у теплу погоду у соснах розводяться шкідники, які встигають вивести не одне потомство та закупорюють постачання поживних речовин у дерева. Про це розповів головний лісничий Клавдіївського лісництва Сергій Грамушняк. Дерево не отримує необхідну кількість вологи. Тому в нашому регіоні, і в тому числі в нашому підприємстві, значно збільшилась кількість сухостійних дерев. Сергій Грамушняк розповів, що формування нових насаджень на заміну сухих дерев триває і зараз, і навесні. А також додав, що підвищення температурного режиму вносить зміни до роботи підприємства та служб ДСНС через зміну пожежонебезпечного періоду. Раніше він починався десь середини весни, а закінчувався в середині жовтня, то зараз він починається набагато раніше. Іноді ми його вже розпочинаємо в кінці лютого, а закінчуємо на початку, в середині листопада. Тенденція зміни клімату триватиме і надалі, кажуть синоптики, але називаються не прогнозами, а сценарієм. Зелена трава, дощ – то незначне похолодання. Це те, що ми можемо спостерігати найближчим часом. А ось снігу не варто чекати ще довго. Поліна Бойко, Мілена Терещенко, Богдан Ляховець, Олексій Гурін, інформаційна агенція «Погляд». Тепер на лавах просто неба можна зарядити свій гаджет. У Києві на вулиці Політехнічній встановили 20 нових урн та 20 нових лав, 5 з яких мають сонячні батареї. За повідомленням керівника комунального підприємства «Київзеленбуд» Олексія Короля, таким чином реалізували два проєкти громадського бюджету. Це були усі новини на сьогодні. Більше інформації на нашому сайті погляд.tv. До зустрічі в ефірах. Бережіть себе!